що робити? У мене там 2 мільйони. Валя, що робити? Мій рахунок заблокували. Не хвилюйтеся. Якщо у вас блокують банківський рахунок, то, відповідно, є певні підстави. Які? На ваш рахунок приходили великі суми надходження? Ну, постійно приходять великі суми. А чи є у вас підтверджуючі документи? Звісно, я ж надаю бухгалтерські послуги. Тоді не хвилюйтесь, тоді ваш рахунок можна розблокувати. Як? Якщо вам надходять постійно або якісь одноразові великі надходження без чіткого призначення платежу, то ці операції підлягають фінансовому моніторингу. А у зв'язку з тим, що у вас є всі підтверджуючі документи, можна надати для банку підтверджуючі документи і ваш рахунок буде розблоковано. Проте на майбутнє обов'язково зазначайте вірне призначення платежу, для того, щоб не виникало більш таких Так це моментів. ж не я, це ж мої платники помиляються. Тому саме для ваших платників потрібно зазначати чітко, згідно яких документів і згідно чого вони мають здійснювати платіж. Ну добре, я спробую. І взагалі, дуже часто підприємці вважають, що фінмоніторинг – це щось таке, що їх не зачепить. Проте, враховуйте, що будь-яка операція, будь-яка сума надходження на ваш рахунок може підлягати фінансовому моніторингу. А тому, якщо у вас немає укладених договорів, немає підписаних первинних документів, це є ризиком того, що ваш рахунок може бути не розблокований. Добре, а якщо кошти приходять не на мій бізнес-рахунок, а на мій особистий рахунок, це небезпечно? Це дуже небезпечно, тому що взагалі будь-яка підприємська діяльність має бути відокремлена від ваших особистих надходжень. А в Британії можна. Ну, взагалі, якщо в Британії ми говоримо, то не всі банки відразу відкривають самозайнятій особі окремий бізнес-рахунок. Дуже часто вони кажуть, що в принципі ви можете користуватися своїм поточним. Навіть і таке буває. Або деякі банки можуть не мати такої функції. В Революті я відкривала для самозайнятої особи як бізнес-рахунок, проте Револют сказав, що ви можете користуватись своїм просто рахунком як для фізичної особи, так, як для самозайнятого, тому що бізнес-рахунок – це в них тільки для компаній. Тобто там можна і... Якщо на карту розраховуєшся, це вже момент, що це не може фізична особа-підприємець отримувати гроші на карту, тому що це є особиста карта, вважається. Це ухилення від сплати податків як від господарської діяльності. Ну чого, на карту ключ може отримувати? Не всі є карти абсолютно. Ключ, мається на увазі. Це Чого? потрібно, нещодавно була перевірка стосовно цих ФОПів. Тобто замовляють просто товар і їм скидають карту. Не розрахунковий рахунок, тобто айбанівський рахунок, а карту. То в такому випадку в нас же ж податкова це моніторинг. Ні, багато банків зараз зробили таку штуку, що скидається номер карти корпоративної, але ти вводиш номер карти, але автоматично платіж переводиться на IBAN, і зразу, коли в платежах висвітлюються всі реквізити. Але надається номер карти, щоб покупцям було зручно. Тобто тут треба уточняти в банку взагалі, чи є така функція, чи можуть вони надати. Але на бізнес-карту, на карту ключ до рахунку, в принципі, ви можете отримувати кошти, якщо вони далі переводяться на IBAN. Тут є інший момент, що якщо ви просто отримуєте на карту кошти саме не через той спосіб, де переведення йде на IBAN, а просто за реквізитами карти, то в такому випадку ці кошти потрібно було би пробити через ПРРО. Тобто, через касовий апарат зафіксувати. І в такому випадку, у вас можуть бути штрафні санкції через те, що ви не застосовували ПРРО. Але це зовсім уже інша історія.